Героям слава! Четвертого серпня, на День Незалежності, українські захисники підняли прапор України на мисі Тарханкут. 11 вересня Головне управління розвідки Міноборони повідомило про відновлення контролю над вишками бойку у Чорному морі. Підрозділ нашого співрозмовника брав участь в обох цих операціях. І не лише у них. Про те, як росіяни без бою здали вишки бойка, а українці вибили можливість підняти український прапор в Криму, у розмові з офіцером БУР на псевдо Тимур. Давайте почнемо все ж таки з операції по відновленню контролю над вишками бойка. Я вас попрошу пояснити мені, чому ця операція була важлива. Ми декупували острів Зміни, ми декупували вишки. Ну, я думаю, зрозуміло для усіх, що ми будемо далі по морю декупувати. Тому це усе важливе, що в Чорному морі це все наше. Якщо ми зараз кажемо про вишки бойка, це все наше, воно наша держава, тому це важливо. Воно нам допомагає здійснювати, як вони скажуть, пануємо над зірками, воно допомагає нашим силам оборони здійснювати, панувати над морем. Я правильно розумію, що з практичної точки зору і звільнення Зміїного, і відновлення контролю над вишками бойка – це те, що допомогло вам потім працювати в Криму більш результативно? Так. Так, воно є. Чи довго планувалася ця операція? Взагалі, два тижні, мабуть. Два тижні. Якщо говорити про якісь ключові складнощі, які виникали під час виконання, які новини були на різних етапах? Ну, складнощі, що це море, це для нас. Тобто ми, мого підрозділу, був досвід, скажімо так, річкових диверсійних заходів. А морські це були, скажімо так, острів Зміни, вишки Бойко і висадка в Криму. Це трохи інше почуття, інший адреналін. Більше багато води, я б сказав би. Дуже багато води, але це все наша вода, тому ми знаємо, для чого ми це робимо, тому у нас все тому і робимо. Те, що штормило, те, що там, я так розумію, росіяни також в морі виставляли якісь мінні загородження, це ускладнювало задачу? Ну, звісно, але це просто це трудності, які виникають в ході операції, це все враховується. Ми знали, з чим будемо, що буде на нашому путі. Ми все це розуміли і повторюсь, чітке планування. Чи правильно я розумію, що особового складу росіян на вишках не було? На яких саме вишках? Там багато вишок було. А де були? Де були? Були, гарне запитання. Вони були на усіх вишках, але коли ми почали наближуватись на певній дистанції, вони звідти втекли. Тобто навіть не довелось вступати в бій, вони просто залишили цей об'єкт? Ну, знаєте, воно взагалі не, зараз це не тільки в морі, це повсюди. Мій підрозділ б'ється на багато напрямків, і ми зазвичай на багатьох напрямках бачимо, як росіяни тікають. Тому це, а що вас здивувало?
що вони втекли, коли ми почали наближатися. Ну, я ж кажу, це вже для нас це проста річ. Ми просто з моєї цивільної точки зору у них була більш вигідна позиція. Ви в морі на надувних катерах, вони зверху, по вас легше вести вогонь і більше шансів у вас. А чому взяли, що ми тільки на надувних катерах були? Ну, з того, що є у відкритих даних. Тому, ну, вам, як сказати, ми були не тільки на катерах. Я зрозуміла. Якісь подробиці про те, як ви висаджувались на вишки, як знешкоджували РЛС, можете розказати? На тих вишках, на яких стояла РЛС, це були мій підрозділ заходив на вишки України. Там, де стояла РЛС, це наступна вишка. Там були інші підрозділи. Вони також, це наші побратими, командир їхнього підрозділу. Я думаю, що буде відповість на це питання краще. Знешкодили, ну, як зазвичай. Те, що ми бачили, ми зараз не можемо все розповсюджувати, все, що ми бачили на тих вишках, на які заходили ми, зайшли, знешкодили, доповіли командиру, виставили прапора. Все як зазвичай. Ми можемо говорити, на якому з етапів відбувся бій із російським винищувачем? На етапі прямування на наступне завдання після вході операції далі вишок бойку. Які шанси у захисників, які перебували на катерах, були підбити винищувач і виграти цей бій? Як у війні, як при наступальних діях. Якщо повертатись до вишок бойка, наскільки міцно ми їх контролюємо? Умовно, чи можуть так само росіяни завтра-післязавтра десантуватись, зрізати наше обладнання і поставити своє? Ну, це трохи не профетично буде, якщо на це питання буду вам відповідати, але на сьогоднішній день ми контролюємо ці вишки. І якщо хтось собі щось задумає, вони будуть наші. Це, ну, немає іншого шляху. Вони будуть наші. Якщо можна, попрошу мені ще уточнити кілька нюансів по РЛС «Нева». Той факт, що ми її знешкоджили, дає нам якісь певні бонуси? Можливо, ми можемо ближче підлітати до Криму, можливо, наші ракети можуть довше лишатися? Так, ми можемо більш, ну, все логічно тут, ми можемо більш панувати в морі. Уразити підводний човен і десантний корабель черговий ми змогли, в тому числі завдяки цій операції? Це неправильно буде сказати, що завдяки цій операції, але це все, що зараз ви бачите, це все комплекс багатьох підрозділів. Гуржа в Криму працює з нас. Героям слава! Було поставлено завдання 24 серпня зробити висадку в Криму. Треба було там вразити
місця, де перебувала військовослужбовця, проживала. Там не казарма, там Дімні, де вони проживали. За гранатометом відпрацювали по цьому будинку. Відпрацювали по патрульній машині, по патрульному автомобілю. Відпрацювали сирокотньою, відпрацювали по військовослужбовцям, які на хвилинку задумались, щоб до нас зблизитись, але потім вони втекли звідти. Треба було виставити наш прапор. І хлопці почали відход. Одне з поставлених завдань командирам було поставлено завдання, щоб наш прапор замарів в Криму. Як ви вважаєте, ці люди, які на окупованих територіях зараз знаходяться, для них, ну, коли, як для них було, коли вони побачили, що ми йдемо додому, і для нас немає різниці, скільки кілометрів моря. Ми показали, що ми поруч. І я вам скажу, що і вони показали, що вони поруч, тому що без наших небайдужих громадян там це було б неможливо. Вони дуже, ми зараз не можемо про це казати, але колись ми обов'язково це скажемо, що в чому вони допомогли і як це повлияло на операцію. Але в нас без втрат, усі поставлені завдання виконано, тому все закінчилося, все відбувається гарно. Росіяни здивувались вашій появі? Де? Я думаю, що вони це розуміють, що відбуватися, вони будуть, що ми додому йдемо. Тут дивуватися. Нема чому. А вам особисто як було зустрічати День Незалежності в Криму з українським прапором? Ну це, ви знаєте, в мене великий підрозділ, і ми дуже багато військовослужбовців наших спецпризначенців. Вони нічого не сказали мені, тому що є певна субординація, але я знаю їх вже як. Вони ж коли ображаються, вони як діти. Ну, такі маленькі образи були, що ті пішли, ті не пішли. Дуже не було стільки човнів на той момент, скільки хотіла піти. Але я думаю, що якщо б пішли усі хлопці, то Тарханку там це не закінчилося.